На пікет до мерії вийшли люди, хворі на цукровий діабет, і у гендерному центрі представили виставку жіночих історій. Ви дивитесь новини на Суспільному. В студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Понад 14 мільйонів гривень – така сума необхідна, щоб до кінця року забезпечити харків'ян, хворих на діабет, інсуліном, говорить Юрій Сироколад, директор Департаменту охорони здоров'я міськради. За його словами, кошти повинні надати із державного бюджету. Сьогодні біля мерії інсулінозалежні провели пікет. Чому, дізнавалась Надія Шостак. Я ж хочу бути як всі здорові люди, а для цього мені потрібно скоригувати дозу інсуліну. Харків'янка Ксенія Толубаєва хворіє на діабет 17 років. Говорить, щомісяця їй потрібно 4-5 ручок з інсуліну. Останній місяць я прийшла до аптеки, мені сказали, що ми взагалі не будемо у вас брати ваш рецепт в аптеку, тому що грошей немає, ми вам подзвонимо. Як пацієнт я розумію, що це обурює людей, але як лікар я розумію, що ото лікар в поліклініці, який сидить і виписує ці рецепти, він абсолютно невинний в тому, що склалась така ситуація. Ксенія працює дитячою лікаркою-ендокринологом. Каже, поспішає на прийом до пацієнтів, тому підтримати тих, хто сьогодні прийшов на пікет до мерії, не може. Життя 7 тисяч діабетиків у Харкові. Зараз це всього 25 мільйонів гривень. Організатор пікету Олесь Шевчук розповідає, у 7 поліклініках Харкова забезпеченість хворих на цукровий діабет інсуліном складає від 20 до 60% від потреби. Дуже прикро, сумно і жахливо, коли ми знаємо, що у людей починаються ускладнення, у тих, хто не готовий виходити, у тих, у кого нема запасів, у тих, хто не може собі дозволити придбати інсулін, а упаковка інсуліна – це 1200 і далі гривень. До мерії прийшли близько 20 людей, говорить Штевчук. За його підрахунками, дефіцит коштів на інсуліни складає 25 мільйонів гривень. Я можу сам вирішувати мої проблеми, але я платник податків, і я плачу їх тут, в Харкові. І я хочу розуміти, чому мої податки витрачаються на те, що мені не цікаво. Щоб харків'яни, хворі на діабет, могли отримати інсулін до кінця року, потрібно, щоб держава надала понад 14 мільйонів гривень, каже директор Департаменту охорони здоров'я міськради Юрій Сироколад. На город Харків нам дали 28 мільйонів. На місто Харків надали 28 мільйонів на весь рік, що становило 44,2%. Ми на сесіях міської ради одного разу додали 5,3 мільйони гривень, другого – 7,5 мільйонів гривень і довели загальну цифру до 49 мільйонів гривень. Общу цифру до 49 мільйона гривень. Пікетувальники передають депутату міськради Івану Ракичу звернення з підписами. Його він зачитує у сесійній залі. Ми вважаємо недопустимим те, що в нашому рідному місті люди втрачають своє здоров'я через звичайний брак коштів. В цей же час кошти з місцевого бюджету витрачаються на різні, не обов'язкові, не вкрай необхідні речі – оснащення міста, фонтани, клумби тощо. Отже, станом на зараз, наша єдина вимога до вас, шановні депутати, знайдіть в бюджеті нашого небідного рідного міста кошти і забезпечити харків'ян з діабетом інсулінами потрібного виду в необхідній кількості. Дякую, я вам його передаю. Значить, тут дивися, вся державна допомога і обов'язок держави забезпечити фінансування 100% інсуліну. У вас є подруга, депутатка Марія. Гарна дівчина, ви до неї, в ноги, і кажіть: Марія, іди до Супрун, і кажіть, що Супрун всіх обманує. Ми не можемо робити те, що зобов'язалося взяти на себе государство. Чому з державного бюджету надають кошти, які не покривають 100% потреби в інсуліні, кореспонденти Суспільного направили запит до Міністерства охорони здоров'я. Надія Шостак, Михайло Воронков, новини на Суспільному. Дитина, яка впала з вікна багатоповерхівки на Сахновщині, сьогодні при тямі. Про це розповіла речниця прес-служби мерії Ольга Мірошніченко із посиланням на лікарів. Учора півторарічна дівчинка випала з другого поверху житлового будинку у селищі Сахновщина. Звідти її літаком доправили до Харківської лікарні. Робили це медики та громадська організація «Цивільний повітряний патруль», розповів її очільник Юрій Покусай. Каже, зробили це за 40 хвилин. Дівчину ушпиталили до міської лікарні швидкої та невідкладної допомоги.
Вона у відділенні дитячої нейрохірургії, у неї черепно-мозкова травма. Коли це сталося, батьки дівчинки були на роботі. Дитина була вдома разом зі своєю 11-річною сестрою, розповіла речниця обласного управління Нацполіції Ганна Третьякова. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». У разі доведення вини, говорить Третьякова, батьки можуть отримати до 5 років позбавлення волі. Письменниці, лікарки, музикантки. Про Харків розповідають крізь життєві історії його мешканок. Проект «365 жіночих історій Харкова» стартував у березні. Результати презентували напередодні у Центрі гендерної культури до Дня міста. Зібрали понад 300 розповідей, говорить кураторка проекту Тетяна Дрожжина. Про кого розповідали – далі у сюжеті. У Харківській напрочній війні знаходиться мінчовий Галич Микола Семенович вже 3 місяці. Фарбування його трубми загрожує один голодом, тому що немає кому робити нашу землю, і ми можемо залишитися без хліба. Цей лист харків'янки Марії Галич до суду – одна з маловідомих історій. Їх збирають в рамках проєкту «365 жіночих історій Харкова». Проєкт стартував у березні, каже кураторка Тетяна Дрожжина. Історії жінок пересічні, так? Тобто ті, ну, які не залишили якогось такого помітного сліду, відбитку якогось на історії Харкова, але тим не менше вони жили, вони працювали, вони зрощували дітей. Було дуже смачно. Кілька історій для виставки написала й сама Тетяна зі згадок мами про часи окупації. Знайдеться тато, який значився як такий, що пропав безвісти. Подарує нову ляльку, бо моя теперішня була страшною, пошитою з ганчір'я. І подальше життя буде тільки радісним і спокійним. Історії шукали в архівах та виданнях різних часів. Близько 60 харків'ян надіслали сімейні згадки про своїх рідних, каже авторка проєкту Тетяна Ісаєва. Ми намагалися відтворити власноручно писані історії. Якби сторінки з щоденників, сторінки з зошитів якісь, спогадів. Аліса Відуліна – героїня однієї з історій. Жінці 92 роки. 60 з них вона на сцені диригувала оркестром народних інструментів. Відуліна говорить, її здібності оцінив український диригент Володимир Комаренко. І коли я стала за пульт, він був моїм преподавателем. Коли я стала за пульт, він був моїм викладачем. Він мені відкрив партитуру Моцарта цидурної симфонії. І коли я, не знаючи ще з чого та як починати, підняла руки, махнула, він говорить: «Ляля, ти будеш диригенткою». «Ляля, ти будеш дирижером. Це професія мужська». Ця професія чоловіча, беззаперечно. Але трапляються такі жінки, яким це вдається. На виставці презентували 50 розповідей. За словами Ісаєвої, експозицію будуть оновлювати. Точку ми не поставимо ніколи, тому що історію, яку ми творимо сьогодні, вона пишеться кожного дня. Виставка, вона, звісно, що буде змінена в іншого, на іншому музеї, але сам проєкт, він буде онлайн, ми можемо викласти, ми хочемо створити книжку. Бо якщо ви будете намагатися знайти якесь видання, що розповідає про жінок харківських, ви його не знаєте. От ми хочемо створити такий пам'ятник жінкам харківським. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19-й годині, а також стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук та на сайті каналу.